відбуватися понеділкове, оскільки треба все, щоб тих дітей... Це триндєс просто. Ужас. Чекаємо поліцію? Для чого? Наша. Не скажуть, що не патрулюють. Вони не помогли. Маріка кришує бухих людей в парку. Та це патрульна поліція повертається з корпоративу, що ви знаєте? А було патруль, так. Дивись. Ти на кого коняк, ти скажеш. Ти шариш, Руслана, шарить, блін. Це я працював. Вона наняла їх. Вона їх наняла. Руслана Михайловна, ну аніматори у вас було. Ви думаєте, мені в парку легко працюється? Я вам покажу. Це ще нічого. За мене, походу, ці, що цепочку вчора прийшли. Шоу влаштували тут? Скільки ви їх заплатили? Вчора вони Мікі Маусом заплатили. Конкурси будуть такі, щоб щось виграти, Руслана Михайловна? Я би на качелях покатався. На цепочку. А, так це шлюбний танець, то подобно. Це він заігр. Бреха, це насправді так сумно, що капець. Та це весело, слухай. Це жесть, блін, Саш. Ні, ну це не сумний чоловік. Так, він не сумний, блін, але це ж... Все, вона повелась, не все пішло. Дося, кому можна? Я можу пакет підняти. Бля, це триндєс. Ну куди ж не Стьопа? Ну, не ми танцюємо, але... У нас сальце. Що, так із бунджі ходять тут танцюють. Танчуєш? Ти казала, що хочеш це... вчитися танго. Танго навчити. Давай, похопай на гру. Він так буде нести? Так, класно, так? Типа він цепучкою тримає. Дякую. Це триндєс. Це просто триндєс. Вони, мабуть, якимось наркотиком, я думаю. Вони чим? Лента за лентою. Режим снайпера. Закрий очі. Закрийте очі. Жаль. Я готов. Я готов. Туди. Та не можна таке, ужас. Він по задницям стріляє. Кусики. А вона після чекає. Саш, іди спитай. Але він не дає цьому впасти на землю. Я не знаю, не інтересно. Прицільно стріляє. А, ось там, так. Це триндєс. Труси. Труси, до речі, модні такі. Кого? Це штріх, це і завжди прийде нас накопає. Кого? Так, та вас? Та тебе на кого? Болівальників? Слух.